Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Кремль почав здавати пило з практик сталінського СРСР, щоб залатати діро, що розростається у федеральному бюджеті. З 24 лютого 2022 року вона досягла 6 трильйонів рублів і продовжує збільшуватися. Тепер офіційна Москва хоче позичати гроші у населення за допомогою так званих патріотичних облігацій. МінФін уже направив до уряду відповідний запит. Чиновники пропонують розповсюдження цінних паперів за допомогою банків та фінансових платформ. Їхній випуск внесуть у план забезпечення фінансового суверенітету Росії пропозицію, пише Інтерфакс. У 2017 році на третій рік війни на Донбасі Мінфіну уже позичив гроші у росіян за допомогою облігацій федеральної позики для населення ОФЗН. Однак тоді Кремль намагався грати у шляхетність, позначивши метою цього маневру підвищення фінансової грамотності. У березні 2022 року МінФін призупинив випуск народних ОФЗ. Проте рік повномасштабної війни значно спустошив російський бюджет. Наразі Кремль гостро потребує грошей. Розраховувати на Нафтогазові доходи більше неможливо а за перші два місяці 2023 року витрачено понад 80% річного бюджету. До речі, подібну практику народних позик використовували у СРСР. проте власників тих паперів просто обдурили. Влада спочатку оголосила дефолт, а потім перестала існувати. Аналітики кажуть, що і цього разу гроші населення навряд чи допоможуть бюджету, а от люди втратять свої заощадження. Нагадаємо, три місяці поспіль Москва продає свою нафту з величезними знижками, незважаючи на щедрі дисконти від Москви, тих, хто бажає укласти угоду з РФ, небагато. Країни побоюються потрапити під західні санкції через співпрацю з агресором. Цікаво, що бюджет РФ зверстаний, виходячи з прогнозу вітчизняних суперекономістів. Що ціни на нафту Юралз у 2023 році становить. Тумуть 71 доларів за один барель за фактом, та сама Юралос торгується зараз у районі 45-50 доларів. Так у лютому поточного року середнє котирування Юралос на базисі CIF становило 49,13 доларів за барель. Знижка цієї російської суміші до еталонного сорту бренд склала 33,73 долара за барель. Яким чином Кремль збирається компенсувати до бюджету ті кошти, які не до отримає внаслідок знижок, наразі невідомо. Зважаючи на все, знову вирішить залізти в кишеню до населення, підняти податки ціни чи. Пенсійний вік до зустрічі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!